Вітаю, друзі! Зараз, коли вчора країна-агресор знову обстріляла Україну, коли зазнали атак більшість областей, питання поповнення української армії та збільшення чисельності військових як ніколи актуальне. Про це говорить і президент Зеленський, і не тільки говорить, а ще й хоче повернути всіх українців за кордону додому, щоб вони відновлювали економіку та долучалися до лав Збройних сил України. До речі, про це ми вже розповідали в одному з минулих відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Але сьогодні ми поговоримо про те, як європейські країни допомагають нам збільшувати чисельність української армії. Йдеться про так званий Український легіон у Польщі. Чи працює він, скільки людей до нього долучилося і яке у нього майбутнє? Про це і не тільки у нашому відео, тому дивіться його до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Тож, яка ситуація з Українським легіоном? Нагадаємо, створення цього легіону передбачає безпекова угода, яку у липні 2024 року уклали Україна та Польща. Зокрема, одним з пунктів цієї угоди є те, що Польща на прохання України буде заохочувати українців повертатися додому для служби у Збройних силах України. Крім того, в угоді є і домовленість про створення Українського легіону. Це підрозділ, у якому зможуть пройти вишкіл усі українці, які зараз проживають у Європі, але при цьому хочуть вступити до лав Сил оборони України. І тому днями з'явилась новина, що на території Польщі завершили підготовку 23 тисяч українських військовослужбовців. Саме ці 23 тисячі увійшли до складу Українського легіону. Тому їх тренували у межах міжнародних програм співпраці, які спрямовані на посилення військової спроможності України в умовах російської агресії, яка досі триває в Україні. Їхня підготовка на території Польщі включала різні аспекти військового мистецтва від базової бойової підготовки до навчання з використанням сучасної зброї та технологій. Програма також містила навчання з тактики, логістики, медичної підготовки та командування. При цьому Генеральний штаб Збройних сил України планує сформувати декілька нових механізованих бригад з українців з-за кордону. Так буде сформовано щонайменше дві нові механізовані бригади, які отримують 160 порядкові номери. Основу цих підрозділів та офіцерський склад формуватимуть в Україні. Надалі ці військові частини мають вибути за кордон для подальшого формування на західних полігонах. Більша частина особового складу, як очікується, буде набиратися через дипломатичні установи. У виданні зазначили, що для рекрутингу може бути використано новий механізм мобілізації, який дозволить командирам військових частин призивати осіб з-за кордону без залучення ТЦК. У Польщі наголошують, що ця співпраця є частиною міжнародного контексту, в якому союзники з НАТО та інші країни надають допомогу Україні. Але багатьох українців за кордоном цікавили умови того, як можна долучитися до Українського легіону. Тому нагадаємо, вступити до нього та підписати контракт зі Збройними силами України можна лише добровільно. Тобто нікого в Польщі мобілізовувати не будуть. Якщо українці в Польщі можуть розслабитися хоча б через те, що їх не мобілізують до українського війська, то залишається ще одне питання. Чи можуть вони отримати повістку, перебуваючи за межами України? Так, надсилати електронні повістки через додаток Резерв Плюс поки не планується. Однак військовозобов'язані отримують можливість перевірити достовірність повістки від ТЦК та СП через цей застосунок. При цьому для відправки електронних повісток немає законодавчого підґрунтя, тому така робота наразі не ведеться. Тому в міністерстві зараз не ведуть ніякої роботи в цьому напрямку, але щойно буде прийнято відповідне законодавство і уряд надасть відповідні доручення, така робота може розпочатися. Поки що, кажуть у Міністерстві оборони, додаток Резерв Плюс хочуть перетворити на цифровий аналог ТЦК, щоб українці, зокрема і ті, які можуть перебувати за кордоном, мали можливість добровільно мобілізуватися чи укласти контракт. Але є одна важлива новина, яку ви могли пропустити. Нещодавно Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка передбачає те, що чоловіки віком від 17 до 25 років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники. Зокрема, це стосується і тих, хто перебуває за кордоном. Тобто відтепер хлопцям не доведеться приходити в медичну комісію, а всі необхідні дані про них будуть братися із інших реєстрів. У Міноборони України кажуть, що це значно заощадить час і працівникам ТЦК, і хлопцям, які будуть ставати на облік. Зокрема, йдеться про тих, хто звертається за оформленням внутрішнього або закордонного паспорта. Взяття на облік для чоловіків цього віку здійснюється без проходження військово-лікарської комісії та без необхідності відвідувати ними ТЦК.
При цьому ставити на облік будуть на підставі інформації з реєстру оберіг, який збиратиме дані з інших державних реєстрів. І якщо, приміром, за паспортом звернеться чоловік від 18 до 25 років, якого немає в реєстрі оберіг, то документи йому видадуть тільки за умови пред'явлення військово-облікових документів. Це стосується також і тих, хто проживає за кордоном і оформляє собі паспорт в офіційних українських представництвах. А поки що, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.